Фінальний стіл. 9 гравців. І ви серед них. Більшість людей прагнуть туди потрапити, але майже ніхто не готується до того, що робити, коли вже потрапиш. А це принципово різні речі. Ви на Poker.ua, каналі ресурсу про покер номер 1 в Україні. Підписуйтесь. Тут ми навчаємо покеру простими словами. Перше, що відбувається на фінальному столі – адреналін. І він вас підведе, якщо ви йому довіритеся. Руки трясуться, думки скачуть. Хочеться або одразу піти в all-in, або навпаки, сидіти і нічого не робити. Обидва варіанти погані. Що треба зробити в першу чергу? Сісти, подихати і провести розвідку. У вас є кілька роздач. Поки стіл розігрівається, використайте їх не для гри, а для спостереження. Подивіться на стеки. Хто короткий і вже грає відчайдушно, хто великий і тиснутиме на всіх, хто середній і намагається дотягнути до грошей. На фінальному столі всі розігрують не карти, всі розігрують стеки і позиції. Запам'ятайте це. Тепер про головне, про те, що змінює всю математику гри. Це ICM – Independent Chip Model. Простими словами, фішки на фінальному столі коштують не однаково. Ваш мільйон фішок не дорівнює мільйону фішок суперника, навіть якщо стеки однакові, тому що призові розподіляються нерівномірно. Ось простий приклад. Залишилося 3 учасників. Перше місце – 100 тисяч, друге – 50, третє – 25. Різниця між першим і другим – 50 тисяч, а між другим і третім – лише 25. Тобто ви бути третім вдвічі дорожче, ніж ви бути другим. Що це означає на практиці? Деякі руки, які були прибутковими на початку турніру, стають збитковими на фінальному столі. І навпаки, деякі фолди, які здавалися слабкістю, стають правильним рішенням. Якщо ви граєте фінальні столи без розуміння ICM, ви залишаєте гроші на столі. Буквально. До речі, команда Poker.ua підготувала для вас детальний розбір 3 актуальних платформ для гри з України – GG Poker, VBet та Ton Poker. Ми перевіряємо надійність, аналізуємо фінансові умови, оцінюємо функціонал і з'ясовуємо, для якого типу гравців підходить кожен рум. Дивіться це відео наступним. Тепер конкретно, як поводити себе залежно від того, скільки у вас фішок. Якщо у вас великий стек, ви маєте владу. Але влада – це відповідальність. Не треба тиснути на всіх підряд. Тисніть на середніх гравців. Середні – найвразливіші, бо вони намагаються не вилетіти і не можуть відповісти вам олином без ризику виліту з турніру. Короткі стеки вас не бояться, їм нема чого втрачати. Якщо у вас середній стек, то це найскладніша позиція. Ви не можете дозволити собі грати дрібно. Осліпнете. Блайнди з'їдять весь стек без допомоги суперників. Але й ризикувати всім без причини не можна. Шукайте ситуації, де ви ініціатор, а не той, хто відповідає. Крадіть блайнди з пізньої позиції, поки можете. Якщо у вас короткий стек, тут вже математика проста. Push or fold. Ніяких колів з руками, які не готові йти на всі гроші. Вибирайте момент, вибирайте позицію і атакуйте першими. Не чекайте тузів, вони можуть не прийти. Є одна пастка, в яку потрапляють навіть досвідчені гравці. Вона називається «дотягнути до грошей». Коли залишається, скажімо, 10 гравців, а платять лише 9, усі починають грати на виживання. І якщо ви теж так граєте, ви здаєте ініціативу тим, хто не боїться. Так, бабл фінального столу реальний. Так, різниця між 9 і 10 місцем може бути суттєвою. Але якщо ви весь час граєте, щоб не вибути, ви ніколи не виграєте. Ви просто відкладаєте момент програшу. Ваша мета не виживання, а перше місце, або максимально близьке до нього. Ще один момент. Не давайте столу читати вас як пасивного гравця. Якщо ви 3 кола не зіграли жодної руки, наступний ваш рейс будуть поважати більше. Використовуйте це. Угоди. Коли погоджуватись, а коли ні. Рано чи пізно хтось запропонує діл – угоду про розподіл призових. Коли варто погодитись? Якщо у вас приблизно рівні стеки з суперниками і різниця між місцями не критична. Або якщо ви втомилися, не у формі та відчуваєте, що зараз ведете не свою кращу гру. Коли не варто? Якщо у вас найбільший стек, ICM на вашому боці, і чіп-лідер в угоді майже завжди отримує менше, ніж заслуговує. Якщо різниця між першим і другим місцем величезна, бийтеся до кінця. І ще, угода – це не прояв слабкості, а звичайна математика. Не слухайте тих, хто каже, що справжні професіонали не домовляються. Справжні про приймають плюсові рішення на дистанції. Крапка. Висновки. Фінальний стіл – це початок іншої гри. Гри, де помилки коштують дорого, де психологія важить не менше за математику і де ваша підготовка вирішує більше, ніж карти.
Вивчіть ICM, розумійте свій стек. Не грайте на виживання, грайте на перемогу. І наступного разу, коли ви сядете за фінальний стіл, ви будете готові не просто бути там, ви будете готові виграти. А якщо ваш головний ворог за столом – це тільт, мерщій дивитися наш огляд простого 15-хвилинного плану, який допоможе зупинити тільт ще до того, як він знищить вашу сесію. Побачимось за столами.